На території Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви тривають археологічні дослідження. Археолог Валентин Мазурок проводить зачистку склепіння. Говорить, рухи мають бути обережні, щоб не пошкодити давню цеглу. Тут видно, що на два штика було знято, а по периметру квадрата мусили знімати лише за штик, штик за штиком. І коли вже зняли два штика, і вже ми наткнулися на наявну замуровку. Тоді ми зупинилися і почали зачистку самої цегли. На місці першу дерев'яну святиню звів литовський князь Вітовт у 1427 році. Орієнтовно через 100 років звели мурований храм, елементи якого досліджують археологи, каже начальник Волинської експедиції Віктор Баюк. Ми знайшли фундамент круглої башти кафедрального собору Святої Трійці, знайшли її північну стінку, яка прямувала вже до Луцького замку, і знайшли нововідкриті підземелля під вівтарною частиною. Можливо, вони лише під вівтарною частиною, можливо, вони будуть поширюватися вже на всю площу підземну споруди. Це ще попереду дослідження. Поряд із розкопками костел святих апостолів Петра і Павла. Його елементи можуть бути схожі на храм, який звели до нього, каже Віктор Баюк. Мало хто знає, дзвіниця, яка розташована тут поруч напроти існуючого собору, вона належить не до нього, вона якраз належала кафедральному собору Святої Трійці. Цікава архітектоніка обох споруд через те, що цілком вірогідно і зрозуміло, що коли будували нинішнє кафедральне костел в середині 17 століття, то бачили і мали за якийсь певний аналог кафедральний собор Святої Трійці, який на той момент ще існував. Ініціювали археологічні дослідження Луцька дієцезія Римсько-католицької церкви в Україні. Територію планували облагородити. Що тут був храм, знали, тому запросили археологів, каже отець Роман Власюк. Була відкриті підземелля першого латинського кафедрального собору в місті Луцьку з початку 15 століття. Для нас, в першу чергу, як це як сакральна споруда, як місце культу, теж, де не одне століття приходили, люди молилися тут, відбувалося все їхнє життя від початку, від моменту хрещення. Представник релігійної громади каже, що далі шукатимуть фінансування, аби навесні повернутися до розкопок та реставрації знахідки. Нововиявлені підземелля можуть бути з'єднані з нині відомими у Луцьку, розповідає краєзнавець Сергій Годлевський. Є ймовірність, що він буде з'єднаний з підземеллями, які знаходяться тут, під Чарітками чи під нинішньою дієцезією. Є ймовірність, що ці підземелля з'єднані з підземеллями костелу. Костел з'єднаний з підземеллями єзуїтської колегіати. Так? Тобто це вже на хвилиночку тисячу метрів. Луцьк може стати певною родзинкою взагалі Західної України. Консервувати об'єкт будуть в суботу 6 листопада. Відбудовувати храм зараз не планують. Цю ідею ще вивчатимуть, каже духівник Роман Власюк. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.